Ігор Ітурович, політолог, з нами відеозв'язком. Пане Ігорю, слава Україні, ми раді вас бачити. Героям слава, вітаю. Держсекретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен у п'ятницю, 26 квітня, у Пекіні зустрівся з лідером Китаю Сі Цзіньпіном. Основною метою візиту Блінкена до Китаю було попередити про недопустимість підтримки Росії у війні проти України. Серед інших питань на порядку денному були економічна і торговельна практика Китаю, яку Штати вважають несправедливою. Китайська агресивна поведінка у Південно-Китайському морі, стабільність у Тайванській протоці, ядерна та ракетна програми Північної Кореї та війна між Ізраїлем та Хамас. Ну і фактично, пане Ігорю, як ви вважаєте, наскільки останнім часом змінилися саме відносини Китаю та Сполучених Штатів Америки, особливо після зустрічі Джозефа Байдена та Сі Цзіньпіна? Ну, вони почали спілкуватися між собою. Це дуже важливий момент. І, як ми бачимо, вони спілкуються не лише офіційно, але в тому числі за зачиненими дверима. Тому що очевидно, що візит Блінкена – це не тільки про якісь загальні заяви, але й в тому числі про серйозні перемовини, які стосуються багатьох важливих речей. І російсько-українська війна є однією з ключових таких речей. І тут цікава історія в тому, що напередодні буквально цього візиту був вже ще візит міністра фінансів Сполучених Штатів до Китаю, після чого китайські банки масово почали відмовлятися від співпраці з російськими клієнтами. Тобто видно, що якесь повідомлення було певне передане, що дивіться, ми з вами готові там співпрацювати, торгувати, але вам треба якось обмежити свою взаємодію з Російською Федерацією, оскільки Російська Федерація, ну, м'яко кажучи, не дуже адекватно себе поводить. І судячи з усього, Китай десь прислухався до цих порад, і Блінкен, скоріш за все, обговорював подальші деталі, які значною мірою пов'язані, мабуть, з проведенням саміту миру, де буде в Швейцарії, будуть обговорювати важливі питання, які стосуються завершення якраз російсько-української війни. Всі прекрасно розуміють, що у Китаю є важелі впливу на Росію, але чи захоче він їх застосувати, от наразі це вирішується. Тому добре, що ці перемовини тривають, добре, що такий діалог, він достатньо інтенсивний. А про що конкретно домовилися, ми більш детально будемо знати вже після того, як Сі Цзіньпін поїде до Франції, зустрінеться там з Макроном, почує, мабуть, позицію Європейського Союзу і буде робити тоді вже певні висновки. Успіхом буде, якщо Китай на рівні Сі Цзіньпіна або, наприклад, Ван І, міністра закордонних справ, буде представлений на цьому саміті миру і буде, в принципі, там обговорювати питання, які будуть стосуватися завершення війни. Але до цього ще достатньо багато часу і дуже така серйозна робота за лаштунками, вона, судячи з усього, буде тривати і надалі. І ще один момент, я б звернув на нього увагу. 21 числа в Україну вперше прибув після 24 лютого 2022 року китайський контейнеровоз, який прямо з Китаю приплив, відповідно пришвартувався, вивантажив товар. Ну, це також, знаєте, цікавий такий показник. Вони ж явно плили, розуміючи, що ніхто на них не буде нападати там в Чорному морі, і якісь, відповідно, вони мали гарантії, і не тільки ж від Росії, явно ж там гарантії від тих же Сполучених Штатів. Тому, можливо, з обережним оптимізмом ми можемо говорити, що починають десь узгоджувати позиції наші партнери і Китай з приводу того, як допомогти завершити війну, і, зрозуміло, завершити її у відповідності до міжнародних договорів, які визнають територіальну цілісність і державний суверенітет, в даному випадку України. Пане Ігорю, от, власне, ви говорили про те, що очільниця Мінфіну Сполучених Штатів, вона, коли була з візитом, вона попереджала фактично, вона застерігала і погрожувала санкціями, якщо так можна казати. Але Штати готові вжити нових заходів і вводити нові санкції проти Китаю як наслідок подальшої підтримки агресивної війни Росії проти України. І це заява вже Ентоні Блінкена після переговорів з безпосередньо лідером Китаю Сі Цзіньпіном. Тобто, знову дублюється та сама заява, що вже була. Чи це означає, що Китаю потрібно нагадувати? Чи це означає, що їх позиція Штатів тверда все ж таки? Чи одна справа попереджати, інша запроваджувати санкції? Ну, дивіться, Китай публічно, важливий дуже момент. Він на сьогоднішній день не буде визнавати факту таких перемовин, що він іде на якісь поступки. Тому що вони не можуть собі цього дозволити перед обличчям своїх партнерів і сателітів. Тому от вони будуть говорити там про необхідність і Росію залучати, і вирішувати всі питання за столом перемовин, і не надавати допомогу Україні. До речі, Китай про це сказав, буквально там позавчора, що Сполучені Штати нас звинувачують в допомозі Росії, а самі передають найбільший пакет допомоги Україні. Це якби ліцемірство, так не можна робити і так далі. Але це зовнішня історія. Внутрішня історія, вона більш серйозна. Але зрозуміло, що сторони будуть обмінюватися такими заявами. Вони будуть нагадувати, зрозуміло, що одна справа попереджати, інша справа запроваджувати санкції. Станом на сьогодні Китай, судячи з усього, натяки розуміє.
Йому не треба два рази пояснювати. Мова просто йде про розширення тих обмежень, які Китай буде накладати на ту ж Російську Федерацію. Зрозуміло, що знов таки Китай він не піде на розрив стосунків з Росією. Йому це не вигідно. Йому треба Росію тримати на короткому повідку. І от Сполучені Штати зараз дають можливість Китаю і на повідку її тримати, але і фактично починати її підштовхувати до необхідності завершення війни, до необхідності там певних перемовин, але перемовин, які буде на умовах, які буде висувати Україна. Країна і її партнери, а не на тих умовах, які хоче Російська Федерація. Пане Ігорю, а як ви вважаєте, чи дійсно Сполучені Штати Америки готові до запровадження реальних санкцій? От не попередження, а вже реальні санкції? Сполучені Штати готові, Європейський Союз – ні. Отут є момент такий, розумієте, Європейський Союз більше, наприклад, пов'язаний з Китаєм, ніж США. Але США не буде йти на запровадження конкретних санкцій з однієї простої причини. Тому що в Китаї прекрасно розуміють, що ці санкції надзвичайно болісно вдарять по економіці Китаю. Дивіться, китайська економіка на сьогоднішній день, вона в стагнації. Вона не падає, але вона не розвивається. В них колосальна криза на ринку нерухомості. Величезні просто площі недобудов стоять, і одна з найбільших компаній, яка займається будівництвом в Китаї, має на сьогоднішній день боргів на 300 мільярдів доларів. 300 мільярдів. І зрозуміло, що якщо ще запровадити якісь там санкції фінансового, наприклад, плану, то ринок взагалі Китаю рухне. Тому Сполученим Штатам не треба ці санкції запроваджувати. Їм треба обережно підштовхувати, робити певні натяки. А Китай буде реагувати. Більше ж 20 банків вже відреагували. Вони зробили певні висновки. Вони відмовляються від співпраці з російськими клієнтами. Я думаю, що і надалі така гра буде продовжуватися. Ми вам натякаємо, ви щось обережно робите, і ми рухаємося далі по певному плану, який там буде відпрацьований. Пане Ігорю, а наскільки можуть бути от вразливими для Китаю саме санкції Сполучених Штатів Америки? І все-таки, якщо, до прикладу, ці санкції будуть, і Китай розуміє, що вони будуть, вони можуть відмовитися підтримувати Російську Федерацію в війні проти України? Китай не відмовиться прямо на словах там від якоїсь підтримки Росії або, наприклад, там торгівлі з Росією. Да? Китай буде це робити в трошки інший спосіб. Тобто риторика буде залишатися така, знаєте, от миротворча, як в них типу зараз. Треба всіх слухати, треба сідати за стіл перемовин, Росію треба також запросити, але ж треба дивитися на конкретні кроки, да, які вони будуть робити. А кроки, які вони зараз роблять, вони не сильно сприятливі для Російської Федерації. До речі, на Росії це розуміють. Ви думаєте, чого Лавров терміново поїхав в Китай? Чого він там зустрічався з усіма, говорив про якусь величезну співпрацю з Китаєм, про те, що ми там друзі, русський Китай з браття навік, да? Про те, що вони будуть товаришувати, тому що вони розуміють, що якщо Китаю прийдеться обирати максимальна підтримка Росії чи сприяння завершенню війни на умовах Заходу і України, Китай вибере сприяння завершенню війни. Чому? Тому що ринки Європи і США, вони не зрівнянні з ринком Росії. Ринок Росії і так належить Китаю повністю. Китай робить все, що там хоче. Він не отримає від Росії більше, ніж він має на сьогоднішній день. А від Європи і США він отримати може. І Штати це прекрасно розуміють. І дивіться, вони не будуть це робити впряму, вони не будуть тиснути на Китай так брутально. Да? Чому? Тому що Китай може зірватися тоді певною мірою. Але поступовий такий тиск на рівні типу перемовин, що ми один одного поважаємо, прислухаємося там, і так далі, він буде продовжуватися надалі. А що тоді може просити Китай, або на що може претендувати Китай в обмін на свій вплив на Російську Федерацію? Дивіться, найбанальніше це на прибирання певних санкцій, які до сьогоднішнього дня діють з боку Сполучених Штатів по відношенню до Китаю. Вони є, Байден їх не відміняв, в принципі, він їх може відмінити. Але головний приз в іншому. Цей приз називається європейський ринок. Борель сказав, ми готові до посилення співпраці з Китаєм, ми готові розширювати цю співпрацю, але тільки тоді, коли найбільша війна в Європі з часів Другої світової завершиться справедливим миром з врахуванням позицій країни, на яку напали. Це була пряма заява. І, до речі, тут треба віддати належне Сполученим Штатам. Вони, по суті, її підтримують. В них є свій інтерес з Китаєм. Там Тайвань, взагалі той регіон, там торгівля, до речі, там злочини по відношенню до технологій, які Китай постійно краде, да, там, скажімо, у Сполучених Штатів. Але при цьому вони підтримали оцю ініціативу. Тобто Китай
Китаю поставили таку альтернативу. Це не ультиматум, це просто альтернатива. Хочете розвиватися далі, а в них експансіоністська економіка. Завершуйте, допомагайте завершити війну, і тоді у вас все буде нормально. Ви зможете прийти, ви зможете торгувати. Тут головне, що просто в оці ці історії з... Скажімо так, з цими перемовинами обов'язково враховувалася позиція України. Знаєте, і не вийшло по факту, що хтось про щось там домовився, а ми, в принципі, не сильно знаємо про це. Я наразі не бачу такої поки небезпеки, тому що, в принципі, Україна достатньо активно бере в цьому участь. У нас дуже тісна комунікація зі Сполученими Штатами. І я думаю, що і візит Блінкена попередньо обговорювали якісь ключові речі з нашим керівництвом. Просто не все зараз буде виноситися в публічну площину. Це дуже така тиха робота, і цієї роботи в найближчі півтора місяці до саміту в Швейцарії буде дуже багато. Путін зібрався до Китаю. Він заявив, що в травні планує відвідати Китай. Про це він сказав на з'їзді Російського Союзу промисловців та підприємців 25 квітня. На прохання одного з учасників цього дійства передати лідеру Китаю Сі Цзіньпіну книжку, Путін сказав, що в мене планується візит у травні, і я обов'язково візьму із собою і передам нашому другові цю книжку. Путін повезе Сі Цзіньпіну книжку. А Китай що взамін за книжку вдасть Путіну? Да, я думаю, що цей візит, по-перше, ще не факт, що він відбудеться, тому що Путін дуже рідко зараз з'являється взагалі на людях, і в кінці все може зірватися, особливо, якщо ситуація буде розвиватися не так, як хочеться Росії. Якщо навіть візит відбудеться, Путін не доб'ється того, що він хоче. Дивіться, він Сі Цзіньпіна називає другом. Він називає другом, що в нас там дружні відносини. Я нагадаю, що коли вони зустрічалися по скайпу там після початку війни, і Путін сказав про союзницькі відносини з Китайською Народною Республікою, Сі Цзіньпінь миттєво його виправив з незворушеним обличчям і сказав, що в нас просто тісні економічні взаємозв'язки. Ніякого військового, політичного чи якогось іншого союзу апріорі бути не може. Тому що союз може бути між двома рівнями, розумієте? В даній схемі Росія явно не є рівною Китаю. Тому візит Путіна – це буде просто намагання якось переламати фінальну ситуацію перед самітом миру, і, мабуть, зробити все для того, щоб китайських представників там не було, оскільки там не буде Російської Федерації. Це вже фактично доконаний факт. Наскільки він буде вдалий, тут це буде залежати від наслідків візиту Блінкена і наслідків візиту Сі Цзіньпіна до Макрона. Власне, наслідки візиту Блінкена, так, перед ймовірним візитом Путіна. Чи можна сказати, що це візит чітко спланований Штатами, аби, можливо, якщо відбудеться візит Путіна до Сі, то фактично через Сі передати якісь сигнали? Або ж навпаки, застерегти Сі Цзіньпіна від взагалі цього візиту? Не те, що застерегти, у Путіна немає такої можливості. Він не може себе так поводити, знаєте, там застерігати, там виступати проти. Він буде наводити якісь додаткові аргументи, що залишайтеся там з нами, скажімо, ми там ще там віддамо вам все, що ви, скажімо, хочете. Це він може зробити. Я думаю, що якщо цей візит і відбудеться, він цьому якраз і буде присвячений. Але чи спрацює це на практиці, поки що це питання відкрите. Тому що, розумієте, за незворушним обличчям Сі Цзіньпіна ховається ціла гама емоцій. Він може посміхатися, Путіна може дуже добре з ним можуть добре говорити, підпишуть якісь ще документи там про посилення торгівлі газом, наприклад, нафтою, там про вихід ще китайських компаній на російський ринок, хоча там вже нема куди виходити, тому що росіяни просто закривають свої заводи, замість них відкриваються китайські. Там за Уралі все просто завалено цими вже китайськими заводами, і всі прекрасно розуміють, що відбувається. Це економічна експансія не прихована, і соціальна експансія певною мірою. Але підписавши різні угоди і так далі, той же Сі Цзіньпінь може легко з'явитися в червні на саміті в і сказати, що Китай завжди був за територіальну цілісність і державний суверенітет, в тому числі і в Україні. І треба якось з цим щось робити, завершувати війну і відновлювати територіальну цілісність України. Тобто такий варіант можливий, і у Путіна немає на сьогоднішній день таких аргументів, щоб категорично змінити позицію Сі Цзіньпіна. Просто хоча б через те, що ця позиція ще до кінця не сформувалася. Але якщо вона буде не на користь Росії, у Росії немає аргументів, як її переламати. Вони змушені будуть змиритися просто з цим. Пане Ігорю, а власне візит самого Ентоні Блінкена, чи може він бути таким сигналом від Сполучених Штатів Америки Китаю не організовувати зустріч Путіна та Сі Цзіньпіна?
Ну, розумієте, в дипломатії так це не робиться. Я не думаю, що вони там, ну, якби передають йому такий сигнал, тому що, розумієте, тут дуже такий момент специфічний. Якщо навіть натякнути, що ваша зустріч якби не дуже там, ну, гарна буде, да, і може її не треба проводити, тут Китай навпаки може заартащитися і спеціально її провести. Тому що, ну, розумієте, рівень же країни, вони ж вважають себе там геополітичним центром, і є підстави для цього. Тобто, ну, Росія не є геополітичним центром, Китай вже є. І такі натяки краще не робити, тому що вони можуть просто на зло зробити по-іншому. Да? Я думаю, що там все зрозуміло і без слів. Хочете зустрічатися? Зустрічайтеся. Якщо це перетвориться фінально на чергове якесь приниження Путіна, ну він буде всім розказувати, яка в нас велика дружба, а потім Сін Цзіньпінь приїде в Швейцарію. Ви представляєте, як це буде виглядати? І що будуть говорити російські пропагандисти? Да нічого, тому що вони рота бояться відкрити в бік Китаю. Бо вони знають, що якщо Китай реально там клацне, да, в них будуть величезні проблеми економічного плану. Тому тут навіть не треба від чогось відважувати, треба робити своє. Ну от Блінкен, європейці це в принципі роблять. Будемо сподіватися, що їх аргументи будуть набагато якіснішими, ніж аргументи Путіна або якогось, ну там, якихось представників з його найближчого оточення. Пане Ігор, ну і, власне, дешеві нафтопродукти і також природні ресурси, і, так як ви вже говорили, там, умовно кажучи, той самий Хабаровськ, чи Уссурійськ, чи Комсомольськ, чи там інші міста, там вже, певно, більше китайської промисловості, більше китайських працівників, ніж самих російських, так, Владивосток той самий. То от від цих дешевих ресурсів, от як може відмовитися взагалі Китай? І на що розраховує Макрон, Шольц, Єлен, Блінкен, коли вони закликають Китай, от натиснути на Росію, аби вони вивели свої війська з території України? Дивіться, ну, Китаю не потрібно відмовлятися від ресурсів Росії. З однієї простої причини, що Росії нема куди вже діватися. Китай і так буде ці ресурси отримувати. Просто Китай хоче, ну, дивіться, навіть не хоче, ідеальний варіант такий. Він продовжує домінувати там, експлуатувати Росію, але при цьому долучається до вирішення питання російсько-української війни. І все, Росія нікуди від Китаю, що з війною, що без війни, вже не подінеться. Тому що, ну, давайте от змоделюємо ситуацію, наприклад, гіпотетично ми укладаємо якийсь там мир, війна завершується. Ніхто з Росії санкції в найближчі роки всі не зніме. Тому що буде залишатися безліч питань, які ще будуть потребувати вирішення. І Китай буде цим користуватися надалі, просто вже війни не буде. Тому йому тут якраз хвилюватися немає чого. А завдання Макрона, європейців, американців, просто показати Китаю, що хочете ви експлуатувати Росію, та експлуатуйте, нема питань. Але, ну, давайте ж якось зробимо, щоб нормально і в Європі було. Тому що вони, ну, і в світі в цілому, тому що вони прекрасно розуміють, що, дивіться, от рівень цієї експлуатації Китаю, Росії, да, він не замінить взагалі навіть на 15 там, чи 10% тих об'ємів торгівлі, які є між Китаєм і США або між Китаєм і Європейським Союзом. Не замінить. Ну, це просто ринки не зрівнянні. Купівельна спроможність російського ринку мінімальна. В принципі, Китай в цьому контексті в окремих проєктах може бути більш зацікавлений навіть інвестувати в Україну. З точки зору там продовольчої безпеки, імпорту продовольства і так далі. Тому всі це прекрасно знають. Вони вже вибрали ринок. І, ну, Китай хоче зберегти, він збереже. Головне зараз його переконати, що ви можете і там це робити, що ви хочете, і тут виглядати реальним центром, який докладе руку до мирного вирішення цього, ну, глобального питання, яким є російсько-українська війна. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявив, що Китай має припинити підтримку Російської Федерації у розв'язаній нею війні проти України, якщо він хоче мати хороші відносини із Заходом. А також застеріг союзників від потрапляння у залежність від китайських ресурсів. За словами Столтенберга, Росія критично потребує підтримки Китаю, який надає їй високотехнологічні товари, зокрема напівпровідники. У минулому ми зробили помилку, потрапивши в залежність від російських нафти та газу. Ми не повинні повторити цю помилку з Китаєм. Залежність від його грошей, сировини, технологій робить нас вразливими, підкреслив генсек НАТО. Ну і чи Європа насправді залежна від Китаю, пане Ігорю, це перше, і чи від Китаю залежні тільки, до прикладу, азійські країни, сусіди, умовно кажучи, Китаю? Ні, ну тут є певна гіперболізація, немає ніякої такої залежності там від Китаю, як раніше, до речі, була залежність від російської нафти і газу, хоча, звичайно, китайська і європейська економіка дуже сильно переплелись. І тому я, до речі, саме казав, що Штати можуть собі дозволити певні санкції в
проводити. А Європа, наприклад, відключити Китай від Свіфту не вийде, тому що це вдарить і по європейським, скажімо, банкам. Але вони можуть дійти згоди і спокійно собі торгувати тим, чим вони вважають за потрібне. Тобто це не є якоюсь проблемою. Тут не стільки залежність, скільки взаємозалежність. Тому що Китай, він більше також потребує від Європи, він прекрасно це знає. Від Китаю залежними є деякі азійські країни, є залежною Росія, є частина Африки. Значна частина Африки на сьогоднішній день, вона не просто залежна, вона колонізується Китаєм. Китай на сьогоднішній день контролює прямо чи опосередковано 10% всіх земель сільськогосподарських, які є на континенті. Це колосальна цифра, насправді, 10%. А там в Африці червоні чорноземи, які за якістю не гірше українських чорноземів. Просто вони потребують, ну, там води, да, потребують відповідних підходів і так далі. Тому це таке, знаєте, просто попередження, що не треба кидатися з крайності в крайність, що ми відмовимося від росіян, але якби підпадемо під певну залежність з Китаєм. Але я переконаний, що тут Європа цю помилку не повторить, оскільки навіть реалізація проєктів, ну, підпроєктів цього глобального проєкту «Один пояс, один шлях», який реалізує Китай, в Європі вона на сьогоднішній день зупинена. Навіть колись Італія брала в цьому участь, але вже в 2 роки там нічого не, ну, не рухається. Тобто Європа не хоче в таку залежність впадати. І я думаю, що тут якраз все буде, ну, нормально, але нормальність почнеться тоді, коли завершиться війна. Тому що всі прекрасно розуміють, що заморожений конфлікт, ну, певною мірою, заморожена війна, вона більш вигідна буде Китаю. Європі це не вигідно, і вони тепер Китаю про це дуже прямо говорять, що давайте вирішимо цю проблему, а тоді будемо думати про щось інше. Пане Ігорю, ну і, власне, чимало візитів і зі Штатів, і з Європи до Китаю, ну і фактично сам лідер Китаю збирається з візитом до Макрона. От чи свідчить це про те, що Китай зараз переживає такий період геополітичної величі, китайська економіка розвивається, до Китаю всі дослуховуються, з Китаєм всі хочуть радитися, чи дійсно це так? Трошки є таке, і це безумовно дуже лестить Китаю, тому що, ну, вони ж бачать, що частково вони можуть вплинути на ситуацію, ну, причому вплинути так серйозно. І те, що всі до них їздять, всі з ними радяться, ну, це відповідає їхній політиці. Їхня політика ніяка не багатополярність. Вони в ідеалі хочуть двополярного світу. З одного боку США з союзниками, з іншого боку Китай з сателітами. І, в принципі, вони зараз потрошку до цього наближаються. І їх варіант цей абсолютно влаштовує. Але тут Китаю треба розуміти одну просту річ. Все це дуже легко може закінчитися. Тому що країни, які з ними, ну, з ним говорять, вони говорять з ним на рівних. Ну, я не кажу зараз про Росію, да? Я кажу про США, там, європейські країни. І вони звертаються до Китаю з повагою, але вони відповідної поваги і будуть вимагати у відповідь. Що якщо ми вже про щось домовилися, то ми це реалізовуємо. І щось мені підказує, що Китай цей натяк зрозумів. Зрозумів. Чому? Тому що в нього зараз на перший план виходить питання не політики, не ідеології, а питання економіки. А вся економіка, вона на Заході. Це дуже важливий момент. Пане Ігор, ну і, власне, знаєте, вже як підсумок. Тобто, фактично, зважаючи на те, що Сі Цзіньпін має вплив на Путіна, аби той, до прикладу, вивів війська з території України, то от він все-таки обере економічну вигоду чи роль от миротворця в світовій історії? Він обере роль миротворця з обов'язковою економічною вигодою. Це пов'язані питання. Ну, розумієте, просто так, заради якихось амбіцій, Китай робити не буде. Якби в нього було все окей з економікою, можливо, але в нього все далеко не окей, тому вони прекрасно розуміють, що треба і геополітикою займатися, але треба передусім економічні питання вирішувати. Пане Ігорю, дякую вам наразі за хорошу розмову і дякую, що ви долучилися сьогодні до нашого етеру. Ігор Ітарович, політолог, був з нами відеозв'язком.